Чи хотіли ви колись контролювати інших людей? Впливати на них так, щоб вони про це навіть не здогадувалися, зачаровувати навіть тих, кому ви не подобаєтеся. У мене є для вас рішення – маніпуляції. Вони допоможуть вам у цьому. Проте, як зазвичай, є десятки «але». Сьогодні поговоримо про маніпуляції і те, що з ними робити. Або не робити. Що таке маніпуляція? Газлайтинг. По-перше, вибачте за певну романтизацію маніпуляцій. Усі знають, що нав'язування чужої волі, особливо з негативними намірами, це неприйнятно. Тепер давайте розберемося, що ж таке маніпуляція у психології. Насправді все дуже просто. Це певна поведінка, яка має на меті контроль, вплив, навіювання певних думок і таке інше. Втім, маніпулятор, тобто той, хто використовує маніпуляції задля втілення власних цілей, це не завжди людина, яка щось хоче саме від вас. Маніпулювати також можуть, наприклад, медіа, політичні партії, реклама. І тут необхідно жирне таке уточнення. Маніпуляція, як вид соціальної взаємодії, дуже міфологізована тема. Настільки, що на цю тему є сотні, якщо не тисячі книжок, лекцій, курсів, матеріалів від гуру та психологів без практики. Здебільшого це зосереджено у сфері психології стосунків. Для жінок, як змусити багатого чоловіка одружитися з нею. Для чоловіків це так зване пікаперство. І все це гігантська чорна діра монетизації, яка поглинає саму себе і народжує тисячі прихильників, які потім поширюють цю маячню далі. Якщо ж говорити про об'єктивну реальність, є доволі багато так званих технік маніпулювання. Часто вони між собою комбінуються. Задля більшої ефективності, більш швидкого досягнення бажаного ефекту. Взагалі можна сказати, що є два типи людей. Ті, хто хочуть навчитись маніпулювати іншими, і ті, що хочуть розпізнати маніпуляції та їм протистояти. Проте є ще третя група, та яка хоче, так би мовити, об'єднати приємне і корисне. Так от, існує багато способів, технік, психологічної маніпуляції, багато їх класифікацій. Ми не будемо зараз перераховувати всі, однак розглянемо декілька прикладів. Заперечення. Неважливо завданої шкоди або власних дій. Коли маніпулятор повністю заперечує. Ні, тобі здалося, я такого не робив. Я не ходжу до московських попів. Або напускає туману і применшує значення своїх дій або бездіяльності. Ахаха, та що ти починаєш? Це нічого не значить. Усі так роблять. Усі слухають російський реп. Ти що, нічого не розумієш, так? До речі, цей прийом дуже люблять використовувати росіяни. Коли, приміром, кажуть, що насправді ми обстрілюємо наш же Харків, Запоріжжя або Херсон. Або просто коли заперечують існування української мови і українців як народу. Шантаж, зокрема емоційний, дуже цікава форма маніпуляції. Це не тільки тоді, коли хтось комусь якось прямо погрожує, а й, наприклад, коли хтось починає гіперболізувати свої почуття. Якщо ти не Придумайте щось, у робота більше немає сил. «я не витримаю і помру». Ось це емоційний шантаж. Крім того, ваш маніпулятор може використовувати різні ваші реальні і вигадані зобов'язання, перекладати на вас провину, зокрема й за власні дії. І якщо б ти цього не зробила, все було б інакше. Я би не... Дивився Кисельова. Це твоя і тільки твоя вина. І так, часто застосовують відразу декілька технік. У нашому прикладі додатково ще й обвинувачення того, ким маніпулюють. Взагалі це все набуло таких масштабів у наш час, що існують окремі терміни і специфічні психотерапевтичні методи для допомоги жертвам таких маніпуляцій. Наприклад, газлайтинг – це форма психологічного насильства, метою якого є переконання людини у тому, що об'єктивна реальність, яку вона усвідомлює, є хибною. Зокрема у тому, що вона завжди сама винна у всьому, що з нею відбувається. Насильник при цьому отримує емоційний та психологічний контроль над жертвою.
Ви не уявляєте, скільки зазвичай треба часу і зусиль, щоб психологічно і фізично сепарувати жертву від насильника і переконати її у тому, що вона не винна у всіх бідах на планеті. Часто газлайтинг – це додаток до фізичного домашнього насильства. Такий стан може бути також у дітей та одного із подружжя у разі домінування іншого. У сферах партнерських стосунків без дітей це також не щось надзвичайне. Якщо говорити про психіатрію, газлайтинг як метод психологічної маніпуляції розповсюджений, наприклад, серед людей, які мають органічний розлад особистості. Тобто розлад особистості пов'язаний з органічним ушкодженням головного мозку. Це F07 у міжнародній класифікації хвороб 10-ї редакції. Також, якщо вони схильні до надмірного вживання алкогольних напоїв, яке призводить до зміненого стану свідомості. У даному випадку, зокрема, до проявів агресії, параної, конспірологічних думок, пов'язаних з побутом. Дружина підклала мені жучки і таємно працює в СБУ. Неадекватної реакції на побутові ситуації, схильність до фізичного насилля, погроз і ще багато іншого у лапках цікавого. Для таких індивідів через порушення роботи центральної нервової системи і мозку психоактивні речовини, навіть такі як пляшка звичайного пива, це як для людини без такого діагнозу літр 2 горілки. Тобто, якщо дуже спрощено, стан буде близький до алкогольного делірію. Народна назва біла гарячка або білка. Газлайтинг характерний також, зокрема, і для людей з біполярним афективним розладом F31 у МКХ-10. Через перепади психоемоційного стану, загальну лабільність. Отримували колись дзвінок о 3-й ночі від своєї партнерки із закликом негайно до неї їхати. А потім, коли через годину ви на місці, вона несподівано повідомляє, що ви гівно, і їй ніхто у цьому світі не потрібен. І це все супроводжується погрозами самоусунення. Ось це воно. Звісно, і чоловіків таких вистачає, але статистично у моїй практиці жінок все ж більше. Хто маніпулює іншими і для чого? Можливо, для деяких людей це стане несподіванкою, але маніпулюють у значенні впливають на інших не тільки якісь егоїстичні, нечесні або злі індивідууми, антигерої, поганці й аб'юзери. Просто не всі цим зловживають. Ну і не на всіх це діє, але про це в наступній підтемі. Мотивація або причини для маніпуляції бувають різні. Зокрема, як і казав вище, через реальні психіатричні діагнози, які до цього спонукають. Але якщо зосереджуватись на основних мотивах, то можна виокремити прагнення контролю інших, нав'язування власної волі, думок, поглядів, бажання використати іншу особу у своїх цілях. Різноманітні книги по психології впливу, про те, як в лапках правильно говорити з людьми, так щоб вони виконували ваші побажання. Навіть книжки про те, як ефективно продати товар чи стати успішним менеджером. Усе це має навчити людей у той чи інший спосіб маніпулювати іншими людьми, більшою або меншою мірою. Чи це погано, або ж навпаки добре? Про це також трохи згодом. У будь-якому разі не треба даремно напружуватися, або якось надто переживати через наявність такої літератури, чи навіть курсів того, як хакнути іншу людину, щоб вона робила те, що ви захочете. Ефективність таких матеріалів залежить найперше від людини, яка для чогось прагне навчитися маніпулювати іншими. Від того, наскільки вона все ж таки схильна до такої поведінки. Водночас, як правило, більшість таких матеріалів, м'яко кажучи, сумнівні у доказовому плані. Для простоти і більш доступного викладу беру на себе сміливість, у дійсності зухвальство, розглянути невеличку класифікацію, яка репрезентує, хто ж такі ті самі підступні маніпулятори. Перша група, як вже казав вище, люди, які схильні до такої поведінки, а саме люди з різноманітними психічними розладами. Люди з нарцисичним, антисоціальним, у народі частіше кажуть соціопатія, гістріонним, колись називали істеричним, і іншими розладами особистості, можуть використовувати для досягнення своїх цілей маніпуляції. Часто успішно. Однак слід підкреслити, що люди з різними розладами можуть використовувати відповідно різні маніпулятивні техніки. Звичайно, інколи вони будуть співпадати. Ніхто не буде вдруге придумувати велосипед уже винайдений у 19 столітті.
світі. Маю на увазі, що деякі з них фактично до певного моменту можуть навіть і не розуміти, що вони кимось якось особливо маніпулюють. Друга група – індивідууми, які мають якісь свої власні цілі, наміри, досягнення або втілення яких у життя складне чи навіть неможливе без маніпуляцій. Часто вони мають зловмисницькі інтенції різного характеру – шахраї, злодії, аферисти. До цієї ж групи можна зарахувати і брехунів, або просто тих, хто використовує маніпуляції, аби щось приховати. Третя група – це ті, хто перейняв від когось особливості маніпулятивної поведінки. Переважно це діти, чиї батьки маніпулювали ними. Ну або ті, хто вивчав техніки маніпулювання. Або, наприклад, жінка після довгих стосунків з чоловіком, який був маніпулятором. Так і таке не часто, проте буває. Визначальними факторами у такому випадку є схильність, про це поговоримо далі, час перебування під таким впливом, авторитетність маніпулятора в очах колишньої жертви. Притому цю авторитетність людина може не визнавати, однак в своїх нових стосунках використовувати ті ж самі маніпулятивні методи. Тепер про схильність. Якщо узагальнювати, а без цього без конкретних прикладів важко, то схильність до маніпулятивної поведінки тією чи іншою мірою мають люди з вираженою темною тріадою. В одній з психологічних теорій це макіавелізм, нарцисизм і психопатія. Треба пояснити, що однією з характеристик у такому разі є або знижена, або відсутня емпатія. Тобто таким людям дуже складно приміряти на себе досвід іншої людини або комусь співпереживати. В Україні таке вважається відхиленням від умовної норми, зокрема через те, що може бути симптомом психічного розладу. За цих обставин, через їхні психічні особливості, маніпуляція навіть може стати таким собі способом соціальної комунікації, і вони не бачать у цьому нічого поганого. І все ж дуже важливо те, що маніпуляції використовують не тільки вже згадані групи, ними користуються усі, майже усі. Відрізняється тільки кількість і мотивація, те, чому люди маніпулюють. З кількістю усе певною мірою просто. Те, як часто задля своєї мети людина може використати якусь маніпулятивну техніку, щось не договорити, якось перегрозити. З мотивацією усе складніше. Якщо спрощувати, вона може бути поганою, хорошою, і також в умовно сірій зоні. З поганою все знову-таки просто. Найпростіший приклад – шахрайство. Маніпуляції, різні шахрайські схеми, які використовують різні в лапках працівники Служби безпеки банків з такими гарно поставленими голосами і стажем. «Дайте його з тюрми!» Коли телефонують вам о 9 вечора. З цим все ясно як божий день. Шахрайські схеми задля власного збагачення. Приклад позитивної мотивації – ваш родич не бажає, відмовляється йти до лікаря, хоча всім навколо неозброєним оком видно, що вже пора. І ось ви берете на себе роль героя, що через різноманітні умовляння, навіть погрози і залякування примушує його лікуватись. Мовляв, якщо ти не поїдеш, то все потім буде вже пізно. Ніщо вже не врятує, це твій останній шанс. І таке інше. А втім, є один нюанс. Не всі вважають, що такий маніпулятивний вплив, як в останньому прикладі, є реальною маніпуляцією. Усе знов ж таки, як часто буває в психології, відрізняється в різних культурах і суспільствах. Так ось, такий вплив, коли ми маємо позитивні інтенції і хочемо для іншої людини або людей чогось хорошого, можна так само назвати звичайним переконанням. Приклад умовно сірої маніпуляції, яку можна пов'язати і з позитивним, і негативним. Коли, наприклад, керівник ціною праці однієї людини покращує стан або показники усієї компанії, звичайно маніпулюючи цим працівником. Наприклад, обіцяє підвищити зарплатню за понаднормову роботу, але не підвищує. Для такого робітника це суцільний негатив. А ось для всієї фірми і для її очільника ніякого надзвичайного негативу немає. Звісно, якщо не почнеться скандал, але це вже зовсім інша історія. І, безумовно, тут маю на увазі знамените загальне добро або благо, як кому зручно. Якось, певно, зроблю відео на цю тему. Маніпулювання у психіатрії й армії. Практика. Звичайно, декому цікава специфіка, з якою стикався автор каналу як цивільний психолог та в армії як офіцер-психолог. Почнемо із психіатрії. Як маніпулюють пацієнти? Є дві схильні до маніпуляцій категорії.
Перша – це особи, залежні від психоактивних речовин. І тут треба підкреслити важливу річ, про яку більшість іноді забуває. Залежності поділяються на дві глобальні категорії – фізичні і психологічні. Психологічні залежності – це ті, від яких людина в теорії може відмовитися без шкоди своєму фізіологічному здоров'ю. Тобто у неї не буде синдрому відміни, але це не точно. Наприклад, та ж сама лудоманія або відеоігрова залежність, саме такі залежності. Зразу скажу, що питання того, чи є умовна лудоманія, вона ж ігроманія, саме залежністю, а не поведінковим розладом, до цього часу дискусійне. Так само і з іншими в лапках залежностями, які не пов'язані з прийманням психоактивних речовин. Фізичні залежності – це більше про сферу наркології. Це алкоголізм, нікотинова залежність, залежність від інших психоактивних речовин. Тут людина, якщо раптово відмовиться від предмета своєї залежності, забезпечить собі синдром відміни, ломку або по-науковому абстинентний синдром. Це коли фізично боляче від того, що відмовляєшся від певної речовини. При тому досить просто якби спровокувати початок психічного розладу чи інші проблеми уже соматичні. Так от, якщо ви студент кафедри психіатрії і плануєте йти у державний сектор, готуйтеся до того, що вами будуть намагатись маніпулювати залежні від психоактивних речовин особи. Кожний тиждень такі приходять пачками до різних психіатрів, погрожуючи, благаючи, маніпулюючи, щоб отримати рецепт суворого обліку на якийсь препарат, який можна вживати або перетворити на наркотичну речовину. Деколи серед них є так звані заслані, тобто ті, яких спіймали з забороненими для вживання препаратами і перевербували органи МВС. Особливо це було популярно в нульових і десятих роках. Так намагалися і так виходило упіймати тих лікарів, які займалися нелегальною діяльністю. Повторюю, ніколи не виписуйте таким ліки суворого обліку без впевненості, що вони потрібні їм саме як пацієнтам, а не залежним. Або, якщо сумніваєтесь, консультуйтесь із більш досвідченими колегами. Друга дуже цікава категорія пацієнтів – це люди з психічними розладами, схильні до кверулянства. Давнє поняття, що позначає непереборну сутяжницьку діяльність, що виражається у боротьбі за свої права і порушені інтереси, часто уявні чи перебільшені. Кверулянт подає скарги до різноманітних інстанцій, позовні заяви до суду. Прийняті рішення щодо цих позовів часто оскаржує, шукає справедливості і не знаходить її. Навіть готовий витрачати свої останні фінансові ресурси задля її досягнення. Відмови та неуспіхи призводять до дедалі більшого переконання кверулянта в упередженому до нього ставленні. Тому він й оскаржує справи, звинувачує вже суд у незаконних діях. Нездатність правильного розуміння своїх та чужих прав тільки наростає. Людина дуже сильно відстоює власні інтереси, водночас права оточуючих їй байдужі. Вона роздуває конфлікт і втягує у нього дедалі більше осіб й установ. Центральне місце у психіці починають займати уявлення, пов'язані з утиском прав, поганим ставленням, порушенням інтересів. Ці уявлення набувають домінуючого характеру, стають надцінними ідеями. У більш важких випадках уявлення, пов'язані з порушенням прав, розвиваються до маревних або фіксованих ідей. Кверулянство притаманне людям з параноїдальним розладом особистості. У міжнародній класифікації хвороб 10-ї редакції кверулянтна форма параної входить до розділу F22.8. Інші стійкі маячні розлади. У наш час інтернету до списку скарг і перебільшень можуть долучатись матеріали, які, на думку хворого, утискають його права і спростовують його думку. Тобто, наприклад, мої. Більшість таких людей щиро вважають психіатрію каральною. Всі, хто з ними не згоден, тупими. Якось досить досвідчений психіатр привів мене до свого кабінету і показав одну з полиць шафи для документів. Величезну. Так от, вона була завалена листами зі скаргами лише 3 активних пацієнтів-кверулянтів. Протягом від 3 до 7 років вони написали від руки стільки скарг і заяв, що їх можна було умістити у десяток томів Володаря перснів. І на кожний лист, згідно із законом України про звернення громадян, купі чиновників, лікарів і адміністраторів все ж таки довелося відповідати, інформувати про розгляд їх заяви і надані, як то кажуть, факти.
Психічний стан таких осіб дозволяє їм отримувати задоволення, заспокоєння через те, що їм приділяють увагу через такі їхні дії. Маніпуляція правовими нормами заради привернення уваги і підвищення свого статусу. А тепер, як вами може маніпулювати психіатр чи інший представник цієї сфери? По-перше, психіатри часто вимушено маніпулюють назвою своєї професії, бо, повторюю, наші люди дуже шугані старою темою каральної психіатрії. Незважаючи на закон України про психіатричну допомогу, у якому чітко зазначено, що психіатр повинен представитися пацієнту як лікар-психіатр під час огляду чи бесіди, буває так, що психіатри знаходять лазівку. Якщо у психіатра є посвідчення психотерапевта, він може представитися психотерапевтом. Деякі називають себе наркологами, якщо мають таку спеціалізацію, або просто лікарями без додавання психіатр. Усе це через стигматизацію і системне накидування бруду на професію у суспільстві. По-друге, медикаменти. Гомеопатія – це болюча тема, бо так чи інакше до всіх лікарів ходять фармкомпанії і дуже просять, інколи закидаючи лікарню донатами, щоб вони виписували їх препарати. І якщо говоримо про конкуренцію однієї діючої речовини просто під різними брендами типу Дурдовріну чи Ношпи, це ще є у межах розумного. А от гомеопатія – це жах. Майже у кожному третьому списку ліків від лікаря будь-якої спеціалізації є одне гомеопатичне найменування. Тому гугліть, що вам прописали. Бачите на упаковці чи в описі гомеопатичний препарат? Не купуйте. Це просто зливання грошей в нікуди. Краще фрукти купіть чи інші вітаміни. Це так. Інший треш залишу для патронів і меценатів каналу. Бо я тебе знаю, Ютуб, ти й не за таке жовтий знак даєш. Про маніпуляції в армії. Тут, напевно, не вистачить ні часу, ні матюків, щоб це описати. Спершу треба розуміти, маніпуляції у вільному демократичному суспільстві зазвичай направлені на думки особи, їх зміну чи закріплення. Армія ж будь-якої країни – це ієрархічно побудоване, закрите і репутаційно орієнтоване суспільство. З цього виходить таке. Якщо ти нижче когось за званням, ти можеш маніпулювати ним лише вербально та у дуже вузькому сенсі. Якщо ти вище за званням, маніпуляції можуть бути майже якими завгодно. Бо твоє звання дає змогу домінувати у всіх сенсах над нижчестоячим. Звичайно, ідеалісти і романтичні особи можуть сказати, що ось є закон, здоровий глузд, емпатія та ще безліч речей, притаманних цивільному суспільству. Але ні, хлопчики і дівчатка, не в армії. Тут вас чекає цирк абсурду. Подекуди постсовкові офіцери, накази, логіка яких інколи спирається на бажання лівої п'ятки полковника Залупи і безліч іншого трешу. І це нормально для армії. Якщо адаптуєтесь, потім ще будете дивуватись, як ви жили за дурними цивільними правилами до цього. Це називається військова професійна деформація. Маніпуляції в армії здебільшого направлені на одну ціль – прикувати вас до цієї структури назавжди, а точніше до військової пенсії. Підпиши контракт, бо чути як тойво. Ви будете чути від свого командира, строєвої служби, штабу і вже підписавши контракт побратимів стабільно декілька разів на день. Маніпулювати для цього будуть всім, чим можна і не можна. У вас немає квартири – будуть обіцяти службову. Вам не подобається бути у підпорядкуванні офіцера – обіцятимуть курси на офіцера з отриманням цивільної спеціалізації. Задумайся, бро. Ви хочете перевестись у іншу частину, особливо актуальну для підрозділів територіальної оборони? Бро, мобілізованих згідно закону можна переводити тільки у надзвичайних обставинах. Ти підпиши контракт і ми тебе швидко перекинемо куди ти хочеш. Хоча насправді переведення – це пекельне борошно страждань і десь півроку військово-бюрократичних метарств, про які всі будуть мовчати. Якщо ви не знаєте мем «Борошно країни», це ваша проблема, уже його пояснював. З мого особистого досвіду, ще АТО, намагались маніпулювати, так би мовити, образою. Піджак, тобто офіцер військової кафедри, а не справжній кадровий. На що мені було банально начхати. Але спіймали мене на іншому, а саме моїй емпатії до підрозділу, у якому не вистачало офіцерів. Таке. Далі, коли вами вже зманіпулювали стати контрактником, крутити вами будуть як тільки заманеться. Старі подкасти і матеріали цієї тематики, там години контенту про треш в армії. Але це все минулий досвід. На щастя, зараз можу сказати, що армія омолодилась завдяки добровольцям та мобілізації. Треш тепер іншого характеру і зазвичай більш лайтовий.
Скажімо так, якщо порівнювати армію часів АТО та зараз, приємніше служити саме зараз, на мою суб'єктивну думку. І не через державні реформи або ще щось, а саме завдяки звичайним людям, які цю армію наповнюють. Дякую вам, хлопці і дівчата. Нам з вами дійсно пощастило. Способи боротьби. Як зрозуміти, що вами маніпулюють? Зрозуміло, що аби запобігти маніпуляціям, бажано їх розпізнавати. Бо якщо знаєш, що відбувається, відповідно можеш уникнути негативних наслідків. А деколи навіть усе перевернути на свою користь. До речі, якщо обговорювати маніпуляції у близьких стосунках, наприклад у подружжі, то можна сказати, що часто їх важче розрізнити через те, що вони не відбуваються прямо в лоб і відразу. Ніхто не ходить із табличками «Я маніпулятор» або «Шукаю жертву, яку буду контролювати». А даремно, може б бажаючі знайшлися б. Жартую. Насправді у таких стосунках все може починатися доволі романтично, а от закінчуватись часто не дуже. А втім, якщо все ж таки такі ситуації не так часто трапляються у вашому житті, або у вас недостатньо життєвого досвіду, слід бути обережним і виваженим. Потрібно пам'ятати про те, що потенційні маніпулятори будуть використовувати ваші слабкі або недостатньо сильні сторони. Особливо уразливі люди не впевнені в собі, з дуже низькою самооцінкою, ті, хто постійно сумніваються у власних діях і словах. Втім, завищена самооцінка також може завадити вашому протистоянню маніпуляції, бо як мінімум можна попастися у лабети надмірної липової похвали і лестощів. Я не кажу про те, що у вас не повинно бути ніяких слабкостей, це просто неможливо. Однак, якщо хочете протистояти, ви маєте найперше розуміти себе, а саме свої емоції, те, що ви відчуваєте. Це допоможе вам контролювати себе і зрозуміти, на які емоції, дії хоче вас провокувати маніпулятор. У будь-якому разі, мабуть, найкраще це не приймати необдуманих рішень, особливо якщо відчуваєте, що перебуваєте не у своєму звичайному психоемоційному стані. Не рубати з плеча. Дайте собі хоча б трохи часу, щоб обдумати, проаналізувати ситуацію, особливо якщо перебуваєте у стресовому середовищі. Взагалі, суть протидії будь-якій маніпуляції – це передусім її виявлення. Мені допомагає ставлення до маніпуляцій як до медичного стану. Це спрощує метод боротьби, перетворюючи його на звичайний алгоритм. Діагностика, тобто виявлення маніпуляції того, на що вона націлена. Підбір лікування, методи боротьби, від банального ігнорування до спроби контрманіпуляції. Системне лікування, послідовність у боротьбі з маніпуляцією. Тобто витратити на це рівно стільки часу, щоб опонент впевнився у тому, що його спроби лише жирають його час безрезультатно, або з негативними для нього результатами. Висновки. Усе вищезазначене більшою мірою база. Бо будьмо відверті, маніпулювання досить розгалуджене явище. Навіть є дослідження, які досі тривають, ціль яких виявити, яка частина мозку і гормони та за яких обставин мотивують людини до вчинення маніпуляцій. Зрозуміло, що мова йде про широку вибірку і репрезентативність. Ми всі або більшість з нас знає, коли маніпулюють, наприклад, залежні люди, які хочуть отримати предмет своєї залежності, або деякі прокурори, коли вмовляють підписати визнання винуватості. Та й давайте відверто, окрім чистої маніпуляції, є безліч інших її підвидів. Ми згадали окремі терміни та явища, як газлайтинг, кверулянство, пікаперство, але їх значно більше. І бажано було б розповісти і про них. І тут я звертаюсь до вас. Якщо тема була вам цікава, не полінуйтесь поставити лайк, написати коментар або розповсюдити цей матеріал. Тому, якщо вам не тяжко, можете порекомендувати його в соціальних мережах, зокрема серед англомовного сектору. Буду вам дуже вдячний за таку допомогу, бо саме так бачу зацікавленість у її широкому сенсі. Дякую за підтримку. А на цьому ми будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланням в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість задати питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube.
Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.